24 по 26 червня на Гравському озері проводиться перший чемпіонат України з пляжного футболу серед дітей. Смілі випала честь приймати ці змагання. Стати учасниками чемпіонату виявили бажання 8 команд з Києва, Броварів, Черкас, Черкаського району. Честь Сміли захищає команда «Явір» ДЮСШ «Олімп». На урочистому відкритті привітали всіх юних футболістів, почесні гості. Шановні учасники, шановні діти, гості, перше хочеться сказати слово вдячності організатором цього турніру. Дійсно, почесно сьогодні відкривати чемпіонат України з пляжного футболу. Тому хотілося б подяку Мірзоєву Азеру Алієвичу, по-перше, за те, що він головний організатор, за тим людям, яким долучилися до цього організації, цього дійства в нашому місті, за упорядкування Гравського озера, за підготовку такого дитячого майданчика, спортивного майданчика. Бажаю всім, звичайно, перемоги. Ну, а ми, вибачаю за суб'єктивну думку, будемо болівати за смілян. Я горда того, що на такому заході сьогодні. Це супер, класно і креативно. Низький уклін організатору, а вам перемог. І хай переможе найсильніший. Удачі і успіхів. У вас заінтересованість є, пускай побіждає сильніший. Учасники грають за змішаною системою, розділені на дві групи по 4 команди в кожній. Впродовж 2 днів чемпіонату з пляжного футболу всередині груп ігри будуть проходити по коловій системі. В суботу, 26 червня, відбудеться стадія плей-офф. Найкращі 2 команди кожної групи будуть боротися за 1, 2, 3, 4 місця. У фіналі зустрінуться найсильніші суперники. Вони і вестимуть боротьбу за головний кубок чемпіонату. Є і матеріальне заохочення від мецената. Діло в тому, що... Ну, в любом деле должна быть заинтересованность. Моя заинтересованность в том, что дети получили удовольствие. А дети получают удовольствие не только от игры, если еще есть заинтересованность. Я себе представляю, какой будет тут финал и полуфинал. Потому что вроде бы какие-то небольшие деньги, 6 тысяч гривен в совокупности за первое место, 3 тысячи, за второе 2 тысячи, за третье 1000 гривен. Но детям хотелось бы эти деньги получить. Может быть, не столь важна сума, но главное, что все-таки деньги забирают именно их команда. Ну, вже видно, що сильні учасники, так? Да, но визуально ми видим, що некоторые дети рослые, а некоторые дети поменьше, но это в принципе не влияет. От первая игра была, команда «Смелы» выиграла у черкащан 5-1. Хотя, получается, смілянська команда, ребята були поменше, казалось би, візуально, нежели черкащани. Для того, щоб перший чемпіонат України з пляжного футболу серед дітей відбувся, саме у Смілі, довелось прикласти чимало зусиль, зізнається Азар Мірзоєв. Головне, треба було зробити достойне поле для матчів. Облагороджувати територію Гравського озера допомагали всі комунальні служби Сміли, але найбільш кропітку роботу взяли на себе звичайні небайдужі сміляни. Ми цю роботу проводимо вже третій рік. Единственное, что нам не хватало, у нас поле было не по стандарту, ворота были, в принципе, примитивные. В этот раз мы привезли 64 куба песка, переделали ворота, повесили заградительную сетку. В принципе, по большому счету, это все, что надо было. Основная работа была подготовка этого поля, зачистка, просев, свежий песок. По большому счету, вот это основная работа. Но это робилось с чьими силами? Собственными. Нас было человек каждый день 5-7 человек, не больше. Это все наши горожане, это наши ребята собирались по зову, позвонили. Наша задача была подготовить все для того, чтобы принять гостей. Это желание возникло еще в позапрошлом году, когда мы провели обычный турнир между детей наших команд. Приезжали дети из Умани, приезжали, получается, киевляне и наша смілянська команда. І після цього потихоньку це переросло в чемпіонат. Я вам скажу, що так як би хотілося нам побачити цей чемпіонат, поки ще, в принципі, ми не достигли цього. 8 команд – це не так багато. Хотілося б 20-30 команд, але, з іншої сторони, я об'єктивно дивлюся на речі. Наш міст поки 30 команд, скажімо так, не зовсім готов приймати. Их надо разместить, их надо покормить, их надо обслуживать, это все-таки дети. Но хотелось бы, конечно, чтобы у нас полноценный чемпионат был. Но я горд тем, что это первый чемпионат среди детей по пляжному футболу, и это происходит в нашем городе. Фінальні ігри відбудуться 26 червня. Боротьба точно буде видовищною і запеклою, адже команди дітей дуже сильні. Окрім цього, організатори обіцяють, що на вручення призів та медалей прибудуть великі українські футболісти Анатолій Дем'яненко та Владислав Ващук. Тож завітайте в ці дні на Гравське озеро і вболівайте за юних футболістів.